Дивіться, друзі, хочу ще зробити відео по скаутах. Я розумію, що з того відео ніхто нічого не купить, скоріше за все, бо такі трактора великі, дуже рідко продаються. Але все одно хочу зробити, показати сам бренд, на що він, ну, що вони зараз, що хлопці зараз роблять конкретно. Бо, пам'ятаю, перші були скаути, поприходили. От. То перші скаути були, ну, непонятно, щось нове, брати, не брати. Дивіться, яку робить красоту. По-перше, сороковка 404 з кабіною. А вони всі кабіни закриті, я відкрити не зможу. Всі кабіни закриті. Коротше, 404 з кабіною. Тут іде по типу... в чому плюс? Що всіх є реверс. У всіх, всі лінійці є реверс. У всіх повністю то ровна підлога з педалі, які підвісні. Кабіна герметично зашита і нема... Получається, ну, печка буде гріти, буде тепло, нема там знизу цих щілей дірок. Все зашито, все зроблено, гарно. Файно, з бокове управління, на реверсі, сказав, так, у всіх. Що сороковка, що п'ятдесятка, що дев'яностка і так далі. От, у всіх йде розширений бак великий, у всіх йдуть КМ-овські мотори. 490, 495, ну і там далі зараз будемо дивитися. От, в чому відмінність сороковки 50-ки? Звісно, колеса, бачите, тут іде колеса 20-28, тут іде колеса 16-24, хочеш іскати широкі, але все одно в 50-ці колеса більше. От. В чому ще є відмінність по 50-ці по мостах? 24-ка, сороковка вони на одній базі зроблені, а от 50-ка вже йде тут мост іде, 50-ошний, і задній мост теж іде тут. Вирізняється. Зараз я покажу тут моста і зараз підемо покажемо сороковці моста. Сороковці мост, типу як в Деверсі 404. От. От такі. А що в чому ще плюс скаутів, да? Що єдиний тракторі до всіх є примусова гідравліка. От два гідроциліндри стоять снаружи, примусове опускання і є. Підйом плаваючи, три режими працюють і більше піднімають трошки на підйом ваги. От, що той, що той. От. У всіх моделях так зроблено. От. Ще мені дуже подобається взагалі якість виконання що кузова, лакокрасочного і якихось елементів, там, як сидіння, приборна панель. Є що второстепенна річ, звісно. Второстепенно, но все одно, коли купуєте трактор там за, умовно кажучи, навіть за 8 штук баксів, там, за 10, то ви хочете, щоб воно було якісно все зроблене. От. І тут вже все воно дуже якісне. Якіська. І тут все якіська. Скаут то якіська така, що... Коротше, на всіх іде арморовська резина. Тут дуже хороший бренд саме резини. Вона не хірова, вона не буде старатись швидко. Вона... дуже, дуже міцна. От тут можна таке, я бачив, провіряють. Ой, у мене от перчатка мокра. Наскільки можна відірвати, то... От я сосиси витягнув, хрен. Не відірвається. І от, наприклад, взяти, да? Мототрактора. Мототрактора. А, ні, ну бачите. О! От, от резина крута, арморовська. От. І що? Арморовська на 50-ці. І вище. На 40-ці не арморовська. От. Но все одно. Теж плюсик. Кабіни дуже сучасні. Хорошим оглядом. На 4 стойках. Просторні, широкі, комфортні. Що в 50-ці, що в 40-ці кабіни однакові йдуть. Кабіни круті. От. Ідемо далі. Далі в нас іде 90-сильний. Конкурент МТЗ всім застарілим, які там радянські корчові технології і так далі. Ось такі скаут. Получається теж арморовська резина. Тут же, понятно, ходовка зовсім інша. Бачите, який мост стоїть. От які тут навіть ті ж гідроциліндри вже йдуть. Набагато потужніше. Насос гідравлічний. 4 секції, 2 на гідропари. І йде на циліндри окремо раз. І два. І ще йде тут, получається, має бути, не знаю зараз. Подивись. А, ні, тут нема наперед виходу. Тут є на гідравліку йдуть. І два, і дві гідропари. Щось мало, в 90-ці могли б зробити три. Три пари зробити. Но все одно, дивіться, який тут мост іде. Ух!
90. Редуктор, рукав сам. Тобто воно не буде взагалі, воно все відповідає. От, дійсно, от бренд, бачимо, що вже можна брати, тому що заводить вже серйозна техніка. То вам не 24-ки на ремнях, а то вже серйозна техніка. Ну і звісно, 130-ка. То зараз саме потужніше, але ще пройде 150-ка. Бо бачите, тут ходова йде 150-ка. 15.04, значить буде 150-ка скоро. Тут іде вже 3 гідропари. От, розподільник вже у нас стоїть. От раз. Насос, ну сам розподільник окремо, і два. І йдуть у нас 3 гідропари на гідравліку. От, і теж в нас тут йдуть зовнішні циліндри, бачите, які баніки серйозні. 130-ки. Я не пам'ятаю, скільки вона йде на підйом. Чесно, то є в описі під відео, там є на по тих всіх тракторах характеристики і так далі. Ну тут дуже все зроблено потужно по задньому мосту. І так само зараз подивимось попередньому мосту. Попередньому мосту у нас балочний мост іде. Балочного типу. Тут вже все теж дуже по-дорослому зроблено. От, звісно, хотілося б показати кабіни, але кабіни я не залізу. Тому що, знаєте, на ніч закриваємо. Бомжі там не спали, тому що коти не совокупляли з тих кабін. От, ну, всяке буває, знаєте, все ж таки. От, але кабіни всі йдуть дуже круті, комфортні. От, в 130-х, 90-х взагалі. Якщо там в 50-х ще такі попростіше вони. От, не обшиті, нічого, але все одно хороші. То в 130-ці там кабіна Мерседес реально. Там руль одним пальчиком крутиться, зараз покажу. Дивіться, яка кабіна. Кабіна дуже крута. Пульта є, коротше, там стільки приколів в той кабіні. Я якось відкрию, я зроблю відео, подивлюся. Бо я навіть в дешевні не розумію, що це за шланг, хоча на це наверх. То певно, що цей компресор іде, щоб підкачувати там. Коротше, повітря. Пульта два від чогось, я не знаю, що можна то виставити трактор і їх, щоб він їхав і з пульта і управлявся. Ну то навряд чи, скоріше всього, один від монітора. Пульт, а інший від чого ще. От і в 90-ті теж кабіна. Вже в 90-ті теж кабіна йде. Зараз залізла трохи, блять, руки змерзли. О, теж бачите, вже обшита, зашита з органайзерами. З камери заднього огляду. До речі, у всіх камера заднього огляду йде, у всіх моделях. Іде задня камера, що в 50-ці, що в 40-ці. Не знаю, наскільки то зручно, напишіть в коментарі, наскільки то потрібно та камера. Вона йде на всіх моделях. От і таку можна, звісно, заставку конічно зробити. Якось красиво, щоб відео було гарне. Коротше, такі тракторці, скаути, дуже мені подобається той бренд. Дійсно робить непогану техніку за хороші, адекватні, що саме головне, гроші, бо вони не стоять там космос. От. І якість хороша. І сучасний, ну, прикольний бренд, хороший. Дійсно, скаут. Мені подобається. Тому раджу, звертайтеся по номеру телефона внизу, проконсультуємо все, підкажемо все, розкажемо. Без питань, доставка наша, документи, гарантія, сертифікати, все під ключ. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Слава Україні! Шануємося, до побачення.